На цьому тижні ТВР розпочинає серію сюжетів про тих, хто знайшов, де його шукати у місті. Студенти, банківські співробітники, директори фірм. Сьогодні вони живуть у цьогочасному світі, але мріють про середньовіччя. Лицарські обладунки приміряв і Олег Філатов. На роботі ноутбук, у вільний час меч. Подвійне життя, мов у суперагента. В одному Тимофій – журналіст, у іншому – середньовічний лицар. Рольовою грою хлопець захопився 7 років тому. Тепер і не уявляє себе без важких обладунків. Це повноцінна життя. Можна навіть сказати, вторая життя, яка пересікається где-то з тим, що я роблю в повседневній житті. Тобто, як-то я працюю, у мене там сім'я є, робота, друзі, знайомі. І є от таке второе «я», которое развивается в какую-то полногранную личность. Стати лицарем Тимофія спонукала жага самопізнання. Хоча причин, чому дорослі люди грають у рольові забавки, багато. Хтось прийшов заради спорту, інших привела історія. Треті просто хочуть пару випустити. Тетива тягнеться, і тут так називаємий горіх фіксує. От. Механізм, коли натискаєш, відпускає і стріляє. Цей арбалет Олександр сконструював власноруч. Він – коваль у грі і в житті. Лицарські обладунки виробляє за старовинними технологіями. Лункий звук сталі у цій кузні не вщухає. Навіть уночі кипить робота. Людина, коли приходить, вона хоче спочатку щось, потім вона хоче щось більше. Хоче більше одного комплекту. От. 2-3, можливо, якісь там фентезіушні кілька комплектів. Тому роботи стає більше. Загалом рольова гра – не дешеве задоволення. Ось такий стилізований римський костюм коштує щонайменше 12 тисяч гривень. Я відчуваю себе дійсно воїном. Трошки важко, дискомфортно, але то взагалі можна йти дуже до Риму. Ну так, на службу. Проте далеко у цих обладунках не просунешся. Вони непрактичні. У битві одразу отримуєш травму. Тому профі замовляють легші і якісніші. Якісний комплект коштує достатньо багато, близько 20-30 тисяч гривень. До нас, буває, приїжджають серйозні клієнти на таких, видно, що дорогих машинах. От, і вони їх не цікавлять ціни, їх цікавить якість. У лицарів грають понад 10 тисяч українців. Більшість із них – студенти. Знайомляться і домовляються про гру на спеціальних інтернет-форумах. Чіткого сценарію у цій грі немає. Це на імпровізації. Кульмінаційний момент – обов'язкова битва. Заради неї, власне, всі і збираються. Это великолепная разрядка, это великолепный способ проверить свою физическую силу, выносливость. В таком доспехе побегать день по солнцепёке – это достаточно тяжело. Попри театральну форму, у рольовій грі все по-справжньому. Б'ються до синців і крові, адреналін аж зашкалює. Нерідко найзапекліші бої закінчуються і переломами. Однак прихильників гри це не відлякує. Олег Філатов, Дмитро Христенко, ТВАЙ.